каждую цифру рабочую проекту перевірили, звірили з тими науковими працями по цьому, що який може бути вплив і на Уники, і на Боржавську, і на Виноградову, і на Венгрію, і на Чехію. Ну, я не знаю. Тобто треба з того починати, з тої експертизи. А кого нам дасть аргументи, що то іменно незалежна експертиза? Кажете, що аргументів є доста, ось за, не є ж проти аргументів, проти того об'єкта. Ну, давайте. Ну, чекайте, кого може дати аргумент проти? Давайте, незалежно якусь експертизу. А далі Кюркову об'єкту називали, підкрежив там, село Крижа. Які аргументи ось там не може? Робити бізнес, могла спочатку зробити переробний завод. Не могла. А чого не могла? Тому що ніхто не могла. Треба вкласти кошти. Тим більше, вона вже скільки зробила тут грошей. Могла зробити, а далі сміття збирати. Ви говорите зараз за цю територію готові віддавати. Я вас запитую, а ви цим проханням 10 років нікуди не зверталися? Ви ж бачили, що у вас на копичені йде сміття. Ви чому сьогодні це піднімаєте, коли вся документація готова? Коли при... я... вибачте, вибачте, дайте мені говорити. Коли ви тебе пропонуєте фактично то, що вже на сьогодні готово? Коли ви вже півмільйона коштів витрачено? Момент, той завод в Чехії. Якщо я правильно вас зрозумів, ви кажете, що там воно на горбу і знизу, ну, на цьому направлені, на село знизу. Якщо мають місце такий рельєф, він подібний до нашого, якщо є такі ж водотоки приблизно, як там, до нас, якщо такі умови, дійсно, поїздка має сенс. Якщо там все це працює, робить, тоді доцільно їх. Шановні, значить, ми на сесії районної ради прийняли рішення виділити гроші спеціально для того, щоб поїхало 45 чоловік, 50 чоловік, щоб пішли подивилися. Ми на автобус. Чехи кажуть, без проблем. Нам нема що скривати, ми профінансуємо людей і проживання, і друге, і третє, десяте, щоб люди бачили.